У 2022 році Україна билася не на життя, а на смерть. Смерть окупанта. Козацький дух простягнувся від житомирських полів і до берегів Чорного моря. Усі ми воліли би бачити боксерські змагання десь, скажімо, в Одесі. Проте російська агресія внесла свої корективи. Але, на щастя, українських боксерів це не зупинило. І вони поїхали битися, здіймаючи синьо-жовтий прапор. Як цей рік провели наші бійці? Та чого чекати у 2023 році? З козаків повподобайці і погнали дивитися. Український боксер корейського походження Арнольд Хегай провів 2 бої за цей рік. Спершу в травні в Німеччині подужав Джорні Мена з Мексики, а в грудні вже мав реальний виклик у США в андеркарді Кроуфорда. Арні не можна назвати технарем, тож і проти мексиканця Едуардо Баеса вийшла аж ніяк не вишукана битва. Відомий противник, що був претендентом на чемпіонський пояс, не був налаштований працювати чисто. Тому вийшла брудненька рубка. Важка, виснажлива і дуже складна для обох боксерів. Але переможцем визнали саме Хегая. Поки що найважливіша перемога в його кар'єрі, яка однозначно відкриває нові двері у США вже в цьому році. WBA ставить українця зараз на 13-ту сходинку, і є всі шанси припускати, що Арнольд за рік може піднятися ближче до топу. Доволі великий простій виходить у чемпіона світу WBA у легшій вазі Артема Далакяна, який упевнено переміг Луїса Концепціона наприкінці 21-го, проте так і не провів жодного поєдинку за минулий рік. Втім, виклик для українського боксера вже дуже близько. Наш Артем змагатиметься на Уемблі 28 січня проти непереможного костариканця Давида Хіменеса. Тим часом Олександр Усик дуже жорстко наїхав на Росію та Путіна. Якщо не чули слово «свинособаки» від Сашка, то мерщій дивитися на нашому новому каналі «Тайк Майсон новини боксу». Усі актуальні події висвітлюємо там, тому мерщій, підпишіться на нас, аби бути в курсі. Посилання в закріпленому коментарі. Після 24 лютого не до боксу було українському атаману Денису Берінчику. Наш козак із Краснодону активно допомагав хлопцям із Збройних сил України, зокрема постійно виїжджаючи з ними до зони бойових дій. Але про своє основне ремесло Берік також не забув. Українець відбоксував в андеркарді Ф'юрі Чісора та здобув важку перемогу над Іваном Менді. Пояс EBU відправився до України, а сам Денис уже встиг ним похизуватися хлопцям із ЗСУ. Повага! Ту Белс їде до України. Колишній чемпіон світу WBC Віктор Постол – той, про кого всі точно забули. Адже він мав півторарічний простій, а перервав його 28 лютого, коли Україні загалом було не до боксу. Менше з тим, досвідчений айсмен відбоксував у США за пояс WBA Continental Americas проти Гері Антуана Рассела. Але без успіху. Американець тримав бій під своїм контролем, а в 10-му раунді і зовсім зняв усі питання, закінчивши технічним нокаутом. Перед цим поєдинком Віктор заявляв, що завершувати кар'єру не збирається. Незабаром українцю буде 39. З одного боку, в такому віці після 2 поразок поспіль зазіхати на пояси вкрай складно. А з іншого ж, Віктор – боксер з іменем та екс-чемпіон світу. Тому все ще може бути ліквідним для організації боксерських вечорів. Тільки-но відбоксував проспект напівсередньої ваги Карен Чухаджан проти Джарона Енніса. Попри поразку, українець вистояв усю дистанцію проти пекельно сильного противника. У минулому році проспект провів 2 поєдинки в Німеччині проти доволі посередніх противників, але обидва виграв. У наступному році Карен або продовжить виступати на турнірах Старого світу, або, можливо, промоутерам дасться просунути українця в андеркарди більш топових івентів у США. Після більш-менш непоганого виступу проти Енніса це цілком реально. І ще один боксер напівсереднього дивізіону Тарас Шелестюк у 21-му році змінив промоутерів. Тепер організацією його боїв займається Пробелум. Минулоріч Шелестюк провів поєдинок у березні проти венесуельця Габріеля Маестре. Це був елімінатор WBA, основним поясом котрої володіє американець Ерол Спенс. Бій завершився в нічию. Відтоді Тарас у ринг не виходив. Продовжує торувати свій шлях у США вінничанин Сергій Богачук. Боксер другої напівсередньої ваги потішив фанатів наприкінці року достроковою перемогою над Аароном Конлі. Українець уже готується до нового протистояння. 27 січня Богачук буде відстоювати пояс WBC Continental Americas проти Натаніеля Галлімора, який зазнав 5 поразок в 7 останніх боях. Треба перемагати і поступово просуватися. І ще одна-дві перемоги в цьому році виведуть Сергія до топ-3 по лінії WBC. Повний вперед! Після 3 поразок поспіль у 2022 році зумів переможно повернутися наш топ середнього дивізіону Сергій Дерев'янченко. Боксер із Миколаєва переконливо за очками здолав американця Джошуа Конлі. Суперник не найскладніший, але так, щоб відчути впевненість у власних силах,
цілком підходить. Дереву вже 37 років, вік серйозний, але пошуміти українець ще цілком здатний. WBC високо котирує Сергія, проте нюанс у тому, що з офіційним претендентом чи чемпіоном найближчим часом не позмагаєшся. Сергій поступився в елімінаторі Карлосу Адамесу і хочеш не хочеш, але доведеться чекати принаймні ще рік, адже на чинного чемпіона Чарло і без того претендентів вистачає. Чи зможе ще Дерев'янченко вийти на чемпіонський бій – питання сумнівне. Усе-таки час іде не на його користь. Багато запитань було щодо екс-чемпіона світу Олександра Гвоздика, який не раз казав, що збирається повертатися. Ми їх і поставили в інтерв'ю на нашому каналі, тож обов'язково гляньте за підказкою, там усі відповіді. Судячи із соцмереж, більшість часу Василь Ломаченко провів у церкві і своєю мовчаниною щодо російсько-української війни накликав на себе чимало гніву. Адже багато фанатів чекали від акерманця однозначних меседжів. Проте ми цього так і не побачили. Як і у ПЦМПшних попів у лаврі на Різдво. У боксі все куди простіше. Промоутер Джорджа Камбососа Луді Белла повідомив, що Лома мав битися з тоді ще абсолютом Жорою. Проте відмовився, адже хотів залишитися у воюючій Україні. За цей час ім'я чемпіона в легкій вазі змінилося, ним став Девін Хейні. Василь же відбоксував у Нью-Йорку проти американця Джемейна Ортіса, здобувши складну перемогу за очками. Подейкують, що в першій половині цього року Василю мають організувати бій за абсолюта проти Хейні. Але чи зможе на той момент 35-річний хай-тек пройти вищого та молодшого противника? Питання до вас. Напишіть свій прогноз на цей бій у коментарях під відео. Завершимо Олександром Мусиком, який повідомив, що він уже в Криму. Про це розповідали у відео за підказкою. Чемпіон надважкого дивізіону підтвердив свій статус у другому бою з Ентоні Джошуа в Саудівській Аравії. Надзвичайно складна перемога роздільним рішенням суддів забезпечила трансфер поясів WBO, WBA, IBF та IBO додому. Це те, що зараз потрібно Україні. У грудні Санич іще й у Лондоні побував, де встиг помірятися поглядами із чемпіоном світу WBC Тайсоном Ф'юрі. Зараз йдеться про те, щоб організувати їхню битву до 4 березня. Віримо, що вже скоро Україна отримає свого першого абсолютного чемпіона в надважкому дивізіоні. А світ – першого в історії. Сам же Усик казав, що в його плани ще входять 3 бої на профі-ринзі. Можливо, ще однією битвою з Ф'юрі все і не завершиться, і в угоді передбачать опцію реваншу. Зазначу лише, що допоки Сашко на піку, хочеться побачити його ще раз у ринзі до кінця 23-го року. Врешті, з Уайлдером також можна розібратися, щоб питань уже зовсім не виникало. Таким був 2022 рік. Напишіть у коментарях ваш найбільш пам'ятний боксерський спогад та перегляньте ролик про те, як бійці провели Новий рік. Побачимося!